цей день, 16 березня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році старший сержант Колесніченко Сергій Володимирович. Капітан Шабля Михайло Ігорович. Солдат Щербак Сергій Олександрович. Цей день у 2016 році. Солдат Перепелятник Олег Миколайович. Цей день у 2017 році. Солдат Грабарчук Микола Олегович. Солдат Яворський Микола Васильович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях, за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!